Доброго дня, шановні любителі футболу! Вітаємо вас на черговому випуску програми «Копаний м'яч», яка присвячена Тернопільському обласному футболу і створена Асоціацією футболу Тернопільщини спільно із телеканалом «Тернопіль-1». Я вітаю свого співведучого Віталія Поповича. Я, в свою чергу, вітаю свого співведучого Романа Кирилєва. Отож, ми переходимо до підсумків минулого тижня, де відбулося в обласному футболі матчі 12-го туру у вищій лізі та 10-го туру у першій і другій лігах. Почнемо, як завжди, з низів. Це, власне, з другої ліги. Отож, 10-й тур в другій лізі. Відбулося три матчі. Усі три матчі. Пропонуємо до вашої уваги їх результати. Це Збруч-Гусятин, Нічлава, Копичинці 1-1. Профагро Кременець, Олімпія, Клювинці 3-0. Футбольний клуб Скалат, коло зборів 2-5. У центральному поєдинку 10-го туру в другій лізі зустрічалися Збруч з Гусятина і Нічлава. Це таке своєрідне гусятинське дербі. Їх є дуже багато в цьому чемпіонаті, адже 7 команд одразу представляли цей колишній гусятинський район. Матч завершився в нічю 1-1. Бойова нічия справжньо вийшла. Обстукалися обидві команди 1-1. Відзначилися в першому таймі копичинецька команда, в другому забив граючий головний тренер Збруча Руслан Марцинківський з пенальті. 1-1. Щоправда, в тому матчі був один неприємний епізод. Центральний оборонець команди з гостей Вадим Гон отримав важку травму, потрапив в лікарні. Ми бажаємо Вадиму швидшого видужання і повернення на футбольне поле. Звичайно. Ну, хочеться ще також відзначити гол, який зробила Нічлава Копичинці. Дуже класний і такий в дев'ятку попав влучно справжній майстер своєї справи, той, хто забив цей гол. Далі у нас Профагро Кременець, місцева команда, здобула також цікаву перемогу 3-0. Без шансів просто для Олімпії. Три безвідповідні голи були забиті у ворота. Зауважу, що це перший матч кременецької команди, вона пропускала один матч з копичинцями, один матч перенесені. По календарю пропускала, тому перший ж матч і перший великий результат на їхню користь. Скажімо так, один з героїв поєдинку став нападник кременецької команди Ярослав Єфремов, який відзначився двічі. Пропоную заглянути далі у турнірну таблицю. Будемо зараз цікава ситуація у нас вимальовується. Все-таки Збруч залишається лідером, 18 набраних балів. Далі найближчі переслідувачі – це Зборівський Колос і Нічлава Копичинці по 14 набраних балів. Далі йде команда з Березовиці, Поділля, 11 очок, однак вона має на один матч менше, тому теоретично теж претендує так з трійкою, з другим і третім місцем. І далі, ближче до низів турнірної таблиці, знаходиться команда, яка перемогла в цьому турі, Кременецька, 9 очок, Олімпія, яка поступилася Кременцю, теж так має 9 очок. Балів. І на дні турнірної таблиці футбольний клуб Скала, який поки що має лише одне набране очко. Ну, так само досить цікава ситуація у нас складається і у списку бомбардирів. Багато все-таки забивних людей, забивних таких граючих тренерів. Ігор Сливка, Руслан Марцинківський, який відзначається багато у цьому сезоні. Можна проглянути, що Марцинківський відзначився вже 8 забитими м'ячами і лише один з пенальті, так, як не дивно. Переслідувач його Юрій Сорочан, це відомий бомбардир в нашому краї. Свого часу представляв досить на хорошому рівні в команді ДСО, в вищій лізі, тому є сподівання, що вони таки з Марцинківським поборються за перше місце. Так, ще лишилися 4 тури в попередньому етапі і ще буде фінальний етап. Так, ну і там, де ще ряд гравців, які відзначились 4 і також 3 забитими м'ячами. Рухаємось далі. Далі у нас символічна збірна другої ліги 10-го туру. Місце в воротах зайняв Валерій Панасюк. Два центральних захисники – це Вадим Гонц і Андрій Власюк. Справа в захисті Андрій Іванків, зліва Віктор Сагайдак. Далі два центральних опорних півзахисника – це у нас Роман Бардокін і Мар'ян Бей. Справа в півзахисті Богдан Лещук, зліва Назар Сисюк і також два центральних нападники – це Ігор Цибульський і Ярослав Єфремов. Кращим тренером туру нашими експертами визнано головного тренера кременецької команди «Профагро» – це Роман Клак, це відомий футболіст. Він навіть інколи виходить на футбольне поле, хоча не так часто, як от Марцинківський чи Ігор Сливка раніше виходив. Але в цьому турі його команда вдало стартувала, скажімо так, для себе в другому колі. Перемога 3-0, заслужена відзнака Романа. Це фактично сім'я футбольна, адже його брат Олексій
грає за рідну Борщівщину. Так, є одним з кращих бомбардирів цієї команди. А кращим гравцем цього туру визнано молодого півзахисника, крайнього півзахисника зборівської команди Богдана Лещука. Він всього в другому колі прийшов в зборівську команду з сільської команди. Вперше виступає на обласному рівні і одразу забив два м'яча на виїзді. Тому ми вітаємо Богдана і бажаємо, щоб він так прогресував далі і далі. Продовжував тішити нас забитими м'ячами. Партнер програми «Копаний м'яч» – торгова марка «Микулин». Будемо рухатись далі. У нас на повістці дня перша ліга і також 10-й тур. Там такі також досить цікаві, багатозабивні результати. Я пропоную їх прослухати. Нива Городниця зіграла із одноіменною Нивою, але вже спідгається, 4-2. Далі Мельниця Подільська Трибухівці – 0-0. І найрезультативніший матч, напевно, у всій лізі повністю – це ФК «Вишнєвець» Віго Острів. Там зафіксовано рахунок 7-0. Центральний матч туру відбувся у Мельниці-Подільськи, де зустрічалися головні претенденти на призове місце, фактично на третє місце – це футбольний клуб «Мельниця» одноіменного міста з Мельниці-Подільської і футбольний клуб «Трибухівці» з Бучачини. На жаль, голів в матчі не було, була боротьба, багато боротьби, мало результативних атак, як бачимо, жодної не забили. В принципі, такий рахунок відповідає. Так, і команди ми бачимо по 14 очок, фактично це вони грали від оборони, і дбаючи, щоб не пропустити. Власне, так воно і сталося. На жаль, голів нема, хоча б і один, і другий тренер бажав би того, щоб команда хоча б один гол забила і відірвалася від свого переслідувача. Але все ж маємо те, що маємо. Головна сенсація, напевно, якщо враховуючи забиті м'ячі, це матч Вишнєвець Віго Острів, де було забито 7 м'ячів. Я скажу так, що до 30-ї, там 33-ї хвилини практично жодного моменту не створили вишнівчани, а вже після того навал повалилася, 7 м'ячів забили. Багато також красивих м'ячів було і в виконанні Вишнівців. Значимо, що це обидві команди відносно молоді, але якщо в Тернополя це, скажімо так, ліцеїсти, які 9-10 клас, то там вже такі перші курси студентів із Кременця, із Дубна, тому такий результат, хоча як для Віго це дуже багато пропустили хлопці молоді. Так, ми вже згадали про турнірну таблицю. Пропоную ще раз детальніше заглянути в неї. Там Колос Бучач, поки що беззаперечний лідер, 21 набраний бал. Далі найближчий переслідувач якраз таки той Вишнєвець, який набрав 19 очок. Як ми вже вище згадували, Мельниця і Трибухівці по 14 набраних балів. Далі йдуть команди з вже внизу турнірної таблиці, які фактично, я не думаю, що вони поборються за четвірку, за ту четвірку, яка виходить у фінальну частину першої ліги. Далі ми переходимо до кращих бомбардирів нашої першої ліги. Там фактично зміни мінімальні. Це Василь Шомко з вишнівецької команди зумів наздогнати Миколу Когута. Зрівнялися по 6 очок мають хлопці. Тільки різниця в тому, що Микола з Бучича жодного результативного пенальті в нього не було шансів, бо він не є штатним пенальтистом, а Василь Шомко має один гол з пенальті, тому він трошки вище. Далі теж відомі гравці в краю – це Богдан Гевчук, який свого часу грав за Агрон, нині представляє Бучицький Колос 5 голів, і Тарас Гаврилюк з Городниці теж має 5 забитих голів. І так само, знову ж таки, ряд бомбардирів, які відзначили 4 м'ячами. Що ж, пропонуємо вам переглянути символічну збірну 10-го туру у першій лізі. Там Ярослав Геращук займає місце в воротах, центральні захисники – це Володимир Терещенко та Сергій Онуфрійчук, справа в захисті – Назар Заверуха, зліва – Мирослав Івашків, опорна зона у нас – Олександр Драганчук та Андрій Іванків, справа в півзахисті – Ігор Керницький, справа, зліва – Тарас Гаврилюк, і два центральні нападники – це Роман Гордіца і Рустам Кишиєв. Кращим тренером туру визнано Івана Ковальського. Це головний тренер команди «Ниви» з Городниці. Ця команда така своєрідне відкриття в другому колі, адже після першого вона не мала жодного набраного очка. Тепер бачимо, що і в Мельниці виграла, і в звітному турі перемогла своїх одноклубників з Підгайців. До речі, теж команда з Підгайців доволі там укріпилася кількома гравцями з Хмельниччини. Тому приємно за команду з Городниці, сільська команда, яка фактично базується на місцевих вихованцях,
мінімально залучає легіонерів. Приємно за команду і за їхнього тренера Івана Ковальського. А кращим гравцем туру визнано Рустама Кишиєва. Це новачок Вишневецького клубу. Він в звітному турі відзначився одразу 3 забитими м'ячами. З 7 голів 3 відзначимо хлопця. І я думаю, багатьом тренерам навіть вищої ліги варто було б звернути на нього увагу. Вже відразу ж можна звертати увагу. Так, так, бо це кваліфікований футболіст. Зразу видно з початку, буквально в 2 матчах, якщо я не помиляюся, забив 4 голи. Результативний форвард. Що ж, далі у нас найцікавіше. Ми переходимо до вищої ліги чемпіонату Тернопільської області із футболу. Партнер програми «Копаний м'яч» – торгова марка «Микулин». «Микулин» – хмільне золото України. Отож, 12-й тур «Вища ліга». Відбулося усі 5 поєдинків, не було пропущених. Цей тур характерний тим, що в 5 матчах було призначено одразу 8 пенальті. Можна сказати, навіть і 10 пенальті, бо в одному матчі арбітр дав перебити один раз 11-метровий одній команді, другий. Тобто, в 12-му турі – в попередніх турах ми такого не бачили. Наш огляд розпочинаємо з принципового поєдинку між Медоборами Зеленого та Підволочиським Збручем Агробізнес. В першому колі ці команди забили аж 6 м'ячів, було 3-3. В звітному матчі вони теж забили 6, але цього разу вже на користь команди Зеленого 4-2. Тож переходимо до, власне, голів у цьому матчі. Вже на першій хвилині поєдинку прохід Дмитра Галадея, нашого кращого бомбардира, простріл, і Михайло Войцещук з другої спроби відкриває рахунок у матчі. Так, рахунок стає 1-0, буквально незадовго. На 7-й хвилині Андрій Конзьолка, ветеран команди, капітан Медоборів, відзначається вдруге. Так, рахунок стає 2-0. На 31-й хвилині одного м'яча відіграли гості з-під Волочиська. Це Андрій Донець ударом головою вразив ворота 2-1. Далі був кумедний епізод з воротарем, який Сергій Чиж не зумів вибити м'яча чи поставити. Довго думав, виходити, так, не так, виходити. І так, порушив правила на Галадеї, і той же Галадей зумів відзначитися з пенальті. Арбітр перший удар Дмитра не зарахував, дав жовту карточку, як на мене справедливо, Сергію Полянчику, який зарано вийшов. І повторним ударом Галадей таки зробив рахунок 3-1. Далі перед самим фінальним свистком після першого тайму був прохід правим краєм. Андрій Бойчик обігрався з Сергієм Полянчиком. Здавалося, що буде простріл. Він пробив ближній кут воріт і знов, як кажуть, головив гав Сергій Чиж, який невдало зіграв в цьому матчі. Так, 4-й гол було забито за Медобори. І наприкінці матчу гості отримали право на вільний удар, порушення правил на Донцю, пенальті. Андрій пробиває, Юрій Фенар, воротар Медоборів, відбиває. Однак Лайсман показує, що він зашвидко вийшов з воріт, перебивали цей удар, і таки Андрій Донець пробив в інший кут воріт. Рідко можна, в принципі, таке побачити, коли дають перебивати пенальті ще й в одній, в іншій ворота. Так, але для одної команди це був не результативний удар, для другої – результативний, хоча в підсумку і один, і другий забили голи. Отож, матч завершився 4-2, великий результат на користь Медоборів. Тепер послухаємо, що сказали головні тренери команд по завершенні матчу. Ми після тих 2 голів трошки так відійшли від нашої звичної гри, але нічого страшного. Далі, можна сказати, контролювали повністю ігру, заслужено перемогли. Виконали те, що хотіли, те, що домовлялися. Грали агресивно впереді, надійно ззаді. Тому команда повністю заслужила сьогоднішню перемогу. Ми важко вийшли в гру, пропустили 2 швидкі голи на першій і на 7-й чи 8-й хвилині. Потім забили один гол, переломили гру, атакували, мали моменти, але помилився вратар в простій ситуації, пропустили 2 голи. А далі була вже рівна гра, але суперник довів
перемогу до логічного завершення. Наступний поєдинок нашого огляду теж не менш гольовий, ну і, звичайно, не без пенальті. Там ФК Тернопіль ТНПУ приймав вдома рідну Бурщівщину, і матч закінчився з рахунком 1-5. Давайте детальніше подивимось на усі голи цього поєдинку. Першим голом вже на 9-й хвилині гості відкрили рахунок. Передача справа, невдалі дії центральних оборонців, і Андрій Пілецький пробив фактично по порожніх воротах. Так рахунок став 0-1 на користь гостей. Далі наступний гол також на рахунку гостей. Олексій Клак ось так от отримав передачу в центрі поля, пройшов ще далі і пробив дальній кут воріт. Центральні оборонці зіграли дуже погано, і Арсен Чубати, і Юрій Заставецький дозволили пробити. Тут бачимо комедний доволі гол. Так, Богдан Слоневський, досвідчений виконавець. В принципі, поки вилаштовували стінку, він взяв, пробив і забив гол. Це був рахунок, став 3-0. А тут вже бачимо на початку другого тайму. Іван Петрук зумів відзначитись так з третьої спроби, але так, все ж таки зумів відзначитись. Дмитро Загурський раз відбив, другий раз відбив, ніхто не підстрахував. Один м'яч тернополяни відіграли. Після удару зі штрафного м'яч попав в гравцю в стінці, рукою зіграв. І Юрій Заставецький вже з пенальті скоротив рахунок до 4-1. І буквально перед фінальним свистком теж пенальті в схожій ситуації отримали гості. І Олег Чемерейко відзначився, розвівши м'яча і воротаря по різних кутах. 5-1 на користь тернопільської команди. Далі слухаємо коментарі тренерів команд. Ми можемо зачепитись, де настраюємося, де йдемо, де готуємося. Кожен день тренування у нас є. Чи перетренування, чи що. Ну, важкувато. Ну, я думаю, будемо думати, будемо рішати. Тим більше, що бачите, стабільності немає. Сьогодні теж спонсора у нас немає. Без грошей, без нічого пішлити. Ми зборемося, чіпляємося кожен день, шукаємо ті копійки. Це мучення для мене і для команди. Тіше, що з кожною грою команда додає. Команда додає, стає трошки зіграніше. Ті моменти, які ми створюємо, на кінець ми сьогодні почали реалізовувати. Я думаю, це успіх нашої команди. Я сьогодні бачив єдине ціле на полі, єдиний колектив, що в обороні, що в атаці. Це говорить про те, що команда набирає оборотів, стає кращою, стає в плані тактичному кращою, в плані фізичному сильніше. Я вірю в свою команду, можу їм тільки подякувати за цю ігру, за це бажання. Молодці. Рухаємось далі. У нас наступний поєдинок, третій у нашому огляді. Це футбольний клуб «Нараїв» зустрічався із «Зорі» з Хоросткова. Там рахунок 2-2, така бойова нічия. Давайте знову ж таки детальніше дивитись на всі забиті м'ячі у цьому поєдинку. Перший гол Михайло Оконський. Ось так от після подачі головою відзначився в дальній кут. Рахунок став 1-0. Далі домашня команда «Нараїв» намагалася все-таки продертись до воріт. І ось тут арбітр знову назначає пенальті. Третій матч поспіль у нас пенальті. Пенальті заробив, до речі, Богдан Дзюла, граючий головний тренер «Нараївської» команди. І пенальті реалізував Андрій Кульчицький. Так, рахунок став 1-1. Далі Василь Павлик. Знову проблеми із подачами з кутового. Там на дальній стійці впевнено Павлик замикає. Рахунок стає 1-2 на користь гостей. Але все ж таки команда з «Нараєва» ще в першому таймі зуміла відігратися. Все той же Богдан Дзюла до кінця зіграв. Не зовсім нас вдали відео, але все ж таки видно, що м'яч залітає у ворота, рахунок стає 2-2. В принципі, Дзюла десь реабілітувався за минулі поєдинки, де допускався помилок, а тут результативні дії, можна сказати. І гол, і зароблена пенальті. Так, що ж, слухаємо думку тренерів на рахунок всього цього, що відбувалося у поєдинку. Сусіди по турнірній таблиці, дуже принципова гра, кожному треба виграти, щоб піднятися. Знову з нас Ахилесова п'ята, стандарти. Зустрічалися дві команди, які знаходяться внизу турнірної таблиці, 7-8 місце. Так, команда господарів виглядала, боролася. Ми теж двічі вели в рахунку. Ну, бачите, не виходить щось, не йде. Але показали бійцівський характер і здобули очко. Початково зустрічалися футбольний клуб «Кристал» Ю-19 і лідер наших вищолігових перегонів, команда з Великих Гаїв «Агрон». Очевидно, гості певним недооцінили суперника, молодого суперника, який перебуває на останніх щаблях турнірної таблиці, адже пропустили першими. Ми зараз можемо подивитися, як це сталося. Атака через центр з переводом на правий край. Погана передача, знову ж таки, не технічного бразильця. Да, Карвальо робить зрячий навіс і на дальній стійці замикає Нікіта Шевчук. Це хмельницький вихованець, який недавно прийшов в команду з Чорткова. Але все ж таки, бачите, недосвідчені
рівність гравців, да. Помиляються знову ж таки. Прості ситуації помилилися, про хід Процика і пенальті, але пенальті не реалізував Роман Мельник. Так, рахунок був 0-0, але вже на 28-й хвилині після подачі з кутового Валентин Білик метрів з 18 пробив під поперечину. Також з хороший удар. Зрівнявши рахунок, а тут бачимо домашня заготовка, розіграш штрафного і з лінії штрафного майданчика вже в другому таймі Тарас Червонецький пробиває в нижній кут воріт, так рахунок стає 2-1. Далі розіграш кутового, знову подача вже цього разу від Тараса Червонецького. І Валентин стійці, Білик замикає дальню стійку, 3-1 за великою. Хороший поєдинок. Насправді, в принципі, Агрон показав свої лідерські якості. Я думаю, що можна послухати коментарі тренерів обох команд, що ж вони думають на рахунок цього поєдинку. Получився гарний матч. Команда ГАІ – це така, яка сама грає в футбол і дає грати супернику. Як би не було, клас команди був вищий. Ну і дякую своїм гравцям, що забили перший гол, вели 1-0. Хороша гра була. Пропустили в першому таймі необов'язковий гол і багато моментів не використали. Але якось там пізніше перелаштувалися чуть-чуть, зробили заміни і забили 3 голи. П'ятий поєдинок нашого огляду відбувався у Васильківцях, де місцеве Поділля зустрічалося із таким же запеклим суперником останніх поєдинків, з Нивою Стеребовлі. Там рахунок 1-3 на користь Ниви. Давайте дивитись детальніше на всі забиті м'ячі. Перший гол, ось такий у нас цікавий момент, де Владислав Тимощук намагався прибрати Романа Дацюка, а той останній сфолив. Руками відштовхнув суперника, так, за що отримав і пенальті, і жовту картку. І ось так от впевнено Михайло Вітерук реалізовує сильним ударом один з кутів, реалізовує пенальті, так рахунок стає 1-0. Одразу на початку другого тайму гості відігралися, буквально перша ж їхня атака на 47-й хвилині, вдало її завершив ударом Старушкевич, але допоміг в цьому випадку Володимир Дитиняк, який зрізав м'яч в дальній кут від воротаря, Юрій Зінько не міг дотягнутися до нього, так рахунок став 1-1, який тривав фактично до кінця матчу, до 88-ї хвилини. Далі у нас на 88-й хвилині також стався цікавий епізод, коли Теребовлянська Нива вже такою навалою просто ще раз і ще раз навішувала у штрафний майданчик. І тут вже капітан команди, якщо не помиляюсь, Богдан Іванців, якщо не помиляюсь. Німаш, Тарас Німаш порушив правила. Тарас лівий захисник, і Василь Лойко, в принципі, впевнено реалізовує. Рахунок стає 1-2 на користь Теребовлянської команди. Як бачимо, тільки розігрує м'яч Подоляни. Зразу фактично втратили, буквально в якихось там 20-25 секундах отримали і третій гол в свої ворота. Бачимо, Іван Білик невдало відпасовує своєму партнеру по команді, і Хорольський забиває третій гол. Зіграв просто таки до кінця, дожав, на жаль, команду Васильківців, але впевнений я, що це не поставить крапку на бажанню хлопців грати далі і перемагати далі. Слухаємо, що сказали на все це головні тренери обох команд. Напевно, той гол з роздягалі, напевно, ми не вийшли і отримали на першій хвилині другого тайму гол, десь він нас трошки надломив. Але десь потім хвилин через 5-10 хлопці говталися і почали грати в той футбол, в тому першому таймі, який дійсно те, що ми вимагали, все виконували. Тому в загальному по грі претензій немає. Так, рахунок не дотерпіли, не дограли, але в цілому грою задоволений. Тренер ніколи не може бути задоволений. Грою завжди є питання. Хлопці молодці, я їм подякую, вони молодці. Вони здобули 3 очка в важкій грі. По забитих м'ячах у нас є проблеми з реалізацією вже не перший тур, як і на область, так і в чемпіонаті серед аматорів. Ми створюємо моменти, не забуваємо голи. Дякую Богу, що сьогодні 3 м'ячі ми забили і перемогли, і здобули 3 очки. Пропонуємо нагадати вам результати всього 12-го туру у вищій лізі. Медобори Зелене Збруча Гробізнес 4-2, ФК Тернопіль ТНПУ Рідна Борщівщина 1-5, ФК Нараїв Зоря Хорстків 2-2, Кристал Ю-19 Агрон 1-3 і Поділля Васильківці Нива Теребовля теж 1-3.
цей тур не вніс особливих змін в турнірну таблицю. Лідери перемогли, але ми залишаються на своїх позиціях. Так, в принципі, Агрон лідери, і далі так. Лідер, далі Медобори, Рідна Борщівщина мають по 25 очок, і Нива Теребовля, маючи один матч в запасі, має 22 очка. Фактично ці три команди переслідують Агрон. І я думаю, що це будуть основні претенденти на призові місця. В принципі, ви маєте змогу зараз подивитися турнірну таблицю на своїх екранах. Ми ж будемо рухатись далі. У нас кращі бомбардири, так, Голодей Дмитро залишається першим, 18 набрів балів. До речі, є така інсайдерська інформація, що на нього і далі претендує агробізнес. Команда Агробізнес Волочиська, тому цей хлопець, можливо так статися, що в ближчому часі і перейде в професійний футбол. Ми, в принципі, цього і побажаємо йому так, цього. Ми бачимо навіть по забитих голах, 18 голів, 12 матчах, хороший показник для, так, для напевника. Впевнений, як для обласного чемпіонату. Що ще, символічна збірна 12-го туру у вищій лізі. Там Іван Мельник із рідної Борщівщини займає місце в воротах. Два центральних захисники – це Роман Андрієшин та Володимир Дитиняк. Справа в захисті – Андрій Бойчук, зліва – Ігор Козовик. Центральні півзахисники – це Дмитро Хорольський і Андрій Донець. Справа в півзахисті – Богдан Слоневський, який відзначився чудовим забитим м'ячем. Зліва – Валентин Білик. І два центральних нападники – це Василь Павлик і Андрій Кульчицький. Кращим тренером туру визнано Назара Козака, це головний тренер Требовлянської Ниви. Команда на фініші матчу зуміла таки дотиснути Подолян з Васильківців, перемогла 3-1, важка перемога, але тим не менше, ми рідко відзначаємо требовлянського тренера, адже ми ставимо велику планку до цієї команди, що вона в лідерів буде перемагати, але зважаючи і на коментарі тренерів, можна сказати, що і подоляни в другому колі дадуть бій багатьом командам. І це сильна команда, в яку, відповідно, Теребовля перемогла заслужено, але, скажімо так... Не без проблем. Так, так. Кращим гравцем туру визнано Андрія Бойчука, це фланговий правий захисник команди Медобори Зелене. Андрій був активним протягом матчу і забив красень гол під перекладину в ближній кут з гострого кута. Відзначаємо Андрія, ми рідко відзначаємо захисників, однак в даному турі хлопець заслужив цієї відзнаки. Також ми обрали для вас п'ятірку кращих забитих м'ячів у 12-му турі вищій лізі. Пропонуємо вам переглянути її і вибрати кращі голи на нашій сторінці в Фейсбуці Асоціація футболу Тернопільщини. Саме так ви зможете знайти усі забиті голи у Фейсбуці. Тому переходьте, дивіться, вибирайте кращий забитий гол. А тим часом нагадаємо, що кращим автором голу в 10-му турі став атакувальний півзахисник Тарас Громяк, який недавно відновився після травми, який забив класний гол після флангової подачі ударом головою в матчі з футбольним клубом Тернопіль ТНПУ. В принципі, він отримав вже свою нагороду, з чим ми його і вітаємо. Так. Переходимо далі до анонсів. У нас також там багато цікавих поєдинків у наступних турах першої, другої та вищої ліги. Розпочнемо, звичайно, що із низів. Там футбольний клуб «Скала» зустрінеться із Бручем з Усядинської територіальної громади. Далі зборівський «Колос» прийматиме вдома «Профагро» із Кременця. І «Олімпія» Клювенці зустрінеться із Поділлям з Великої Березовиці. Щодо першої ліги, то там «Вишнівець» зустрінеться з Нивою з Городниці. Віго Острів прийматиме вдома «Колос» Бучача і Нива під Гайці їде до Трибухівців, де зустрінеться із місцевою командою. У вищій лізі в 13-му турі зіграють наступні пари команд. Це футбольний клуб «Нараїв» і «Медобори Зелене», «Зоря Хоросків» ФК «Тернопіль» та НПУ, рідна Борщівщина «Поділля» Васильківці, Нива Теребовля «Кристал» Ю-19 «Чортків» та Агрон Великі Гаї «Збруч Агробізнес» під Волочиськ. Варто зауважити, що перша і друга ліга цього тижня зіграють безпосередньо в неділю ближню, а вища ліга через тиждень, зважаючи
на те, що 24 серпня відбудеться фінал Кубка області. Відповідно, керівництво асоціації футболу пішло на такий крок, щоб в календарі зразу цей день зарезервувати, щоб команди могли гідно підготуватися до Кубка, а решта будуть мати час для, можливо, для спарингів, щоб не було таких розривів, хтось зіграв більше, хтось менше. Звичайно, що враховуючи там травматичність, зараз погоду і так далі, тому це дуже хороший крок від Асоціації футболу Тернопільщини. На цьому наша передача підходить до свого завершення. Ми ж вам дякуємо за те, що були разом з нами. Нагадую ще раз про нашу сторіночку у Фейсбуці Асоціація футболу Тернопільщини. Саме так ви зможете її знайти і вибрати, в принципі, кращі голи. Також ютуб-канал телеканалу «Тернопіль-1». Заходьте, підписуйтесь і спостерігайте за новими, дещо ширшими випусками нашої програми «Копаний м'яч». Ми ж вам за все дякуємо. Зустрінемось на футбольних полях Тернопільщини.